Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. Сьогодні вже 8 заняття. Дякую, що ви разом зі мною дивитесь дане відео і всі мої відео, а також навчаєтесь разом зі мною. Сьогодні хочу поговорити про таку тему і навчитися, як розраховувати розмір позиції при торгівлі. Саме розберемо такі підпункти сьогодні, як визначити розмір рахунку, як визначити ризик рахунку, як визначити торговий ризик і також розрахувати розмір позиції. А також підведемо підсумки по 8 заняттю. Авансом поставте лайк під дане відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео, коли вийдуть на каналі. А також пишіть коментарі по закінченню даного відео. А ми починаємо. Незалежно від того, наскільки великий ваш портфель, вам необхідно правильно керувати ризиками. В іншому випадку ви можете дуже швидко зазнати значних збитків. І щоб був портфель ваш, щоб ви заробили точніше, то понадобиться тижні або навіть місяці прогресу. А злити ви завжди встигнете буквально однією угодою. Коли справа доходить до торгівлі чи інвестування, то основна мета є уникати ухвалення емоційних рішень. І оскільки існує фінансовий ризик, то емоції відіграють дуже величезну роль в даному аспекті. Вам потрібно просто контролювати ваші емоції для того, щоб не злити, скажімо так, депозит. Тому що емоції дуже сильно впливають на вас. По собі скажу, що буває так, що ти видивляєшся якусь точку входу, ти боїшся за неї зайти, бо щось тебе стримує, і угода йде так, як ти запланував. А наступний раз ти видивляєшся, і вроді би все хорошо, все чітко, і ти з більшою вірністю вже заходиш, тому що це було в минулому якось подобна ситуація, і ти просто зливаєш депозит. Також, щоб це все працювало, то потрібно створити набір правил, якого ви будете дотримуватись під час інвестицій та торгової активності. Називаємо ці правила та вашою системою, наприклад, ваш трейд-план. І мета цієї системи буде управління ризиками. Таким чином, коли настане час, то ваша торгова система не дозволить вам просто прийняти поспішні та імпульсивні рішення, і ви залишитесь при своєму портфелі, який ви запланували. Звичайно, під час створення цих систем вам потрібно буде врахувати декілька речей, таких як яка ваша інвестиційна ціль, яка ваша толерантність до ризику і яким капіталом ви можете ризикнути. Але для початку потрібно нам визначити, наскільки великий ваш торговий рахунок і з якою сумою ви готові ризикнути в даній угоді. Як же визначити розмір рахунку? На перший погляд це може казатись дуже простим, а навіть зайвим кроком, але насправді це вагоме міркування. І якщо ви новичок, то вам буде корисно виділити одну певну частину портфеля на декілька різних стратегій. І таким чином ви зможете більш точно відстежувати прогрес, якого будете досягати за допомогою різних стратегій, а також визначити, точніше знизити ймовірність надто великого ризику. Наприклад, у вас є портфель на, не будемо навіть говорити про цифри, про средства, точніше, про гроші, а, скажімо так, у вас є 100%. І, наприклад, ви виділили там 30% виділили на фьючерсі, у вас залишилось 70%, на 50% ви закупилися якимись токенами і 20% ви храните в стейблкоїнах, наприклад, USDT в тому самому доларі. На всякий случай. Може понадобиться вам на фьючерси закинути щось там, якась буде угода, а у вас не буде вільного бюджету, або потрібно буде на споті щось купити. Ось таким чином потрібно це все розрахувати і розподілити. Визначення розміру рахунку – це просто врахування доступного капіталу, який ви можете виділити для конкретної торгової стратегії. Другим кроком буде визначення ризику вашого рахунку. Це включає рішення, яким відсотком доступного капіталу ви готові ризикнути в одній угоді. Є правило 2% у традиційному фінансовому світі,
Згідно з цим правилом, трейдер не повинен ризикувати більш ніж 2% свого рахунку в одній угоді. Але якщо ви починаючий трейдер або активніший трейдер, ви дивитесь не на довгострокові угоди, то вам потрібно використовувати правило 1%. Звичайно, це не значить, що вам потрібно заходити в зділку 1%. Це значить тільки то, що ви можете зайти, наприклад, у вас є 100%, ви заходите на 10%, але вам потрібно ставити стоп-лосс. І цей стоп-лосс саме виглядить 1%. Тобто, наприклад, у вас є $100 портфель. Ви заходите в угоду на $10. Тобто, ви можете втратити $1, поставивши стоп-лосс, але взяти соотношення 1, наприклад, до 5. Тобто $1 ви можете потеряти, якщо угода піде на вашу сторону, а $5 виграти. Не виграти, а заробити точніше. Як же визначити торговий ризик? Насамперед необхідно визначити точку анулювання торгової стратегії. Це дуже важливе міркування, яке застосовується практично до будь-якої стратегії. І коли справа доходить до торгівлі та інвестування, то збитки завжди будуть частиною гри. Власне, вони є завжди неминучі, і це просто-напросто гра ймовірності. Навіть кращі трейдери не завжди праві, і насправді деякі трейдери можуть помилятися набагато більше, але при цьому залишатися прибутковими. Запитаєте, як це можливо, все зводиться просто-напросто до правильного управління ризиками і наявності торгової стратегії та її дотримання. Якщо ви зробите собі якусь стратегію, ви її протестуєте, ви побачите, що вона працює, то маєте завжди двигатися согласно цій стратегії і нікуди не відхилятися для того, щоб не втратити просто-напросто свої кошти. І таким чином кожна торгова ідея повинна мати свою точку анулювання. Іншими словами, потрібно просто-напросто визначити умови, за яких ми встановлюємо, що наша стратегія є помилкова, і ми виходимо з позиції, щоб запобігти просто-напросто подальших втрат. На більш практичному рівні це просто означає, що ми розміщуємо на стоп-лосс ордер. І як це говорять в простонароді, стоп-лоси наші просто-напросто друзі. Спосіб визначення цієї точки повністю заснований на індивідуальній торгівлі і індивідуальній стратегії та конкретному сетапі. Точка анулювання може бути заснована на технічних параметрах, наприклад, або області підтримки та опору. Вона також може бути заснована на індикаторах розривів структури ринку або на чомусь іншому, що знаєте ви ще може трохи більше. Звичайно, універсального підходу до визначення стоп-лосу не існує, і вам потрібно буде просто вирішувати для себе, яка стратегія буде найкраще підходити для вашого стилю торгівлі, і на цьому просто-напросто визначити точку анулювання. І зараз ми вже наблизились до останнього пункту, як розрахувати розмір позиції. Для цього всього у нас є вже вся необхідна інформація. І допустимо, що у нас є рахунок портфель на $100. Ми встановили, що в одній умові ми не ризикуємо більш ніж 1%. І це означає, що ми не можемо втратити більш ніж $1 на одну угоду. Допустимо, що ми провели аналіз ринку та визначили точку анулювання торгової стратегії. І якщо ціна відхилиться на 10% від нашого початкового фонду, то фактично, коли дійде ринок проти нас на 10%, то ми виходимо з угоди та приймаємо збиток у розмірі $1. Іншими словами, 10% нашої позиції має становити 1% нашого рахунку. Як це все розраховувати? Зараз перейдемо на екран і покажу все. Як же розраховується розмір позиції? Для цього існує формула для розрахунку позиції, і вона виглядає таким чином. Ви зараз бачите на екрані, що розмір позиції буде рівнятися розміру рахунку, помножити на ризик рахунку, а також поділити на точку анулювання. І шукаємо розмір позиції. Проста математика. У нас є $100, це наш розмір рахунку, наш портфель. Ми множимо на 0,01, це ризик рахунку. Це наш 1%.
А також ділимо на 0,1. Це 10%, якими ми можемо поставити наш стоп-лосс. І отримаємо, що $10 це буде розмір позиції. Тобто ви заходите в позицію, ви можете втратити $1, і потрібно поставити ще таку, скажімо так, 1 до 5, щоб було мінімально, звичайно, 1 до 3. Тобто ви можете втратити $1, а заробити $3. Потрібно розставляти собі такі пріоритети, щоб завжди рухатися в такому руслі, щоб просто-напросто не втрачати свої кошти. І на заключення даного відеоуроку хочу сказати, що розрахунок розміру позиції не буде ґрунтуватися на якійсь довільній стратегії. Він включає визначення ризику для рахунку і розгляд точки анулювання торгової стратегії, перш ніж уйти в угоду. І не менш важливим аспектом цієї стратегії є виконання. Після того, як ви визначили розмір позиції та точку анулювання, ви не повинні змінювати її до того, як угода стане активною. Точніше, після того, як угода стане активною. І найкращий спосіб визначити такі принципи – це управління ризиками, це практика. Тобто, чим більше буде практики, тим більше ви дізнаєтесь. І по собі скажу, що втрачав я багато коштів втрачено, але зараз якось менш став втрачати, тому що на практиці навчився більш детальніше все аналізувати. Для того, щоб практикуватися, ви можете перейти на Binance. Я залишу посилання в закріпленому коментарі, і там можете вчитися торгувати. Також ви можете на TradingView, також залишу вам посилання. Просто брати і заходити в угоди без всяких коштів, без всякого ризику. Просто дивитися, як ви бачите свою стратегію і визначати. Більш детально я розповім це пізніше, як це все робити. І дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.